У неділю 7 березня у Чернігівському обласному театрі «Ляльок» людно. Сьогодні тут презентуватимуть прем'єру вистави «Руденька веселунка». Вона створена за мотивами творів Астрід Лінгрен про Пепі Довгу Панчоху. Вистава розрахована на дітей орієнтовно 3-4 класів школи, але приходять і значно молодші. Вона у нас планувалася ще 20-го року. Але за певних обставин, за карантинних, через карантинні обмеження, ми були вимушені перенести. Грант ми отримали, це грантові кошти, грант від Українського культурного фонду ми отримали наприкінці 2020 року. І завдяки цим коштам зробили цю виставу. А як тебе звуть? Пепі, Довга Панчоха. А мене? Доні. А це моя сестра Аніка. А чому ти йдеш задки? А хіба у нас не вільна країна? Хіба кожен не може ходити так, як йому заманеться? Готувати її почали якраз під час локдауну, і придбати потрібні матеріали для виготовлення реквізитів і костюмів було неможливо. А для 50-хвилинної вистави їх треба немало. Але врешті-решт артисти впоралися і готові познайомити чернігівських дітей із веселою Пеппі. Дівчинка-лідер, вона грається сама, грається зі своїми друзями і запрошує в гру навіть дорослих. Всі йдуть за нею, вона дуже добра і самостійна, тому що вона залишилася сама, мама у неї ангел, на жаль, а тато негритянський король. Оскільки обласний театр «Ляльок» працює з дотриманням карантинних обмежень, кількість квитків на всі вистави менше, ніж зазвичай. За словами керівників театру, останнім часом майже на всі постановки аншлаг. Тому артисти намагаються виходити на сцену якомога частіше. «Руденьку веселунку» можна буде побачити 21 березня, а потім ще й у квітні.